там по Харківській області визначила потреби, які є на сьогодні. Хочу проінформувати, щоб у вас була більш-менш наявна картинка. На сьогодні у нас 5 батальйонів, одне управління бригади, 5 батальйонів розташовані в районах і одне в місті Полтаву. Загальна ситуація наступна. Тобто місцева влада передала будівлі, які були в наявності батальйонам. Всі ви розумієте, що ці будівлі, ну скажімо так, всі знаходяться в занепаді, це там або школи, які вже там, які 5 років не працювали, або інші будівлі. Вони всі потребують проведення опалення, електромереж, ремонту дахів, заміни вікон та інше. Загальна ситуація така, що Міністерство оборони на сьогодні забезпечує одягом, зброєю, там, засобами зв'язку, індивідуального бронезахисту, але нам потрібно зробити дуже швидко там, і зброярні, і міста зберігання зброї, секретні кімнати, тому інше. Тому ми визначили потребу, вона, скажімо так, не точно в чому саме, тому що для того, щоб розуміти по кожному місцю дислокації, треба зробити проєктно-кошторисну документацію. Ми зараз просимо виділити кошти на ремонтні роботи. Загальну частину після розробки проєктно-кошторисної документації ми особисто перевіримо кошториси, подивимося, все врахуємо, щоб не було там зайвого, тому що ми розуміємо, що якісь капітальні ремонти, перепланування нам не потрібні загалом. Головне – зробити нормальні умови для роботи наших військових.